Змагання відбуваються у два тури. Перша – оцінка самого повітряного змія, другий – його запуск. Кожну команду представлятимуть 4 учасники віком до 18 років. Розповідає головний суддя змагань Яхонін Євген. Правила змагань у нас є два види, які ми оцінюємо сам один тільки змій. Це стендова оцінка, де там дивляться судді, як зроблено, з чого зроблено. То, що зробити змій, це одне. А далі його ще треба навчитися запускати і вміти його запускати. Арсен Стецюк – учасник цьогорічних змагань. Розповідає, свого повітряного змія робив 4 місяці. Та додає, налаштований на перемогу. Він коробчастий, повністю коробчастий. Там йдуть планки, йдуть горизонтально планки і вертикально дві. Тримаю шнурки, іменно. І це все я шив. Минулорічними фіналістами змагань стала команда з Кам'янця-Подільського. Учасник команди Олексій Томашук почав займатися повітряними зміями 6 років. Сьогодні він представляє свою роботу із назвою «Піратський корабель». Мені це подобається, мені подобається свобода польоту. І мені подобається займатися цим. Перші змагання з повітряних змій відбулися у Хмельницькому у 2004 році. Тоді в них взяли участь 3 команди. Розповідає засновник змагань з повітряних змій Хмельницької області Михайло Завалов. Повітряними зміями я започаткував у нашій Хмельницькій області ще у 2004 році. Перші літали на площі Незалежності. Михайло Завалов – керівник гуртків будинку школяра. Представляє команду Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади. Чоловік каже, його команда виступає на високому рівні. Ми у 2010 році завоювали Кубок України в місті Херсоні. Подібні змагання допомагають інтелектуальному розвитку школярів, розповідає Михайло Завалов. Спорудити модель, виготовити її треба знати і креслення, і математику, і то все решта. Команда, яка сьогодні переможе на обласних змаганнях, матиме можливість поїхати на чемпіонат України, який відбудеться у травні в місті Миколаїв. Андрій Гуманий, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.